Прощавайте барикади. Столиці потрібно оновлення. Комунальні служби зуміли домовитися з активістами Майдану про співпрацю. Все нормально, все рішається і все, як би, я думаю, буде нормально. Створена трудова гвардія на Майдану, от вона її розбирає. Щоправда, поки барикади прибирають не всюди, для початку вирішили звільнити автошляхи та тротуари навколо стадіону «Динамо». Проїзд автомобілів з вулиці Грушевського на паркову дорогу вже відкритий, але наразі лише частково. Повністю звільнити проїжджу частину від барикад обіцяють протягом доби. Проїзд, повноцінний проїзд для машин, полоса туди, полоса наверх, полоса вниз, тож буде зроблено сьогодні. Тим часом активно ремонтують і колонаду стадіону «Динамо». Робота кипить як і ззовні, так і всередині. Працюють уже не активісти Майдану, а фахові люди. Ні, ніхто нам не допомагає. Самостійно, так? Це ви працюєте від стадіону «Динамо», так? Да. Ну, я работаю в компании, которая договор заключила со стадионом «Динамо», и мы выполняем работы. Угу. Сколько процентов уже где-то работы по колоннаде выполнено? Ну так, на скидку около 50-60. Роботи по відновленню колонади стадіону «Динамо» йдуть наповну. В разі хорошої погоди об'єкт обіцяють здати вже найближчим часом. Всі роботи орієнтовані так, щоб в следующій неділі закінчити. Ну, там, як вийде, може бути дощ, сніг. От во вторник пішов сніг, тут как би грустно було. Можливо, сонячна погода посприяє відновленню тротуарів. Робоча сотня Майдану потихеньку викладає бруківку на пішохідній доріжці. Ремонт тротуару розпочали біля Національної парламентської бібліотеки і вже невдовзі обіцяють його облаштувати аж до паркової алеї. Що цікаво, бруківку використовують стару, кажуть, кіптяву відчистять без проблем, тож пішохідна зона буде як новенька.